Вони поклали своє життя, боронячи рідну землю. Буковина прощається з відважними героями, які загинули на війні. Старшого солдата Юрія Бодюлу поховали у селі Великий Кучурів. Зі старшим солдатом Євгеном Безушком попрощались у Маршинцях. Солдата Андрія Кельмана в останній шлях провели в заставні. З солдатом Романом Тащуком попрощались у Ленківцях. Молодшого сержанта Сергія Сілінєвича поховали у селі Долиняне. Солдата Василя Докучаєва в останній шлях провели у Глибоці. І солдатом Василем Поповичем попрощались на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава відважним героям!